Вирушають бійці від дому ветерана, що на вулиці Злуки в Тернополі. Тут добровольців проводжають їхні родичі. Один із тих, хто їде захищати країну, Володимир Кобельняк. Чоловік каже, бойового досвіду немає. Вдома в бійця залишилася вагітна дружина та дитина. Миряться, плачуть, але нічого тут не поробиш, бо ми все розуміємо. Якщо ми не зупинимо ворога на сході, ворог прийде на сході, на півдні, на півночі, незалежно, де цей ворог буде, він вернеться сюди. І тоді нас тут або вб'ють, або посадять. Голова обласного осередку громадської організації «Правий сектор» Назар Сарабун каже, на допомогу військовим вирушають як ті, хто вже брав участь у російсько-українській війні, так і ті, хто готувався до цього на вишколах. Зараз зібралися всі люди, які вже багато років в війні знищують ворога на сході. Зараз, маючи загрозу по всій території України, ми готові працювати в залежності від того, як ми скоординуємося зі Збройними силами України. Наш штаб ДУКу в повній координації з ними, тобто ми готові до будь-якого розвитку подій. Все залежить від тактичної ситуації, як вона буде змінюватися, тому що зараз кожною годиною зовсім різна інформація відбувається. Поблагословити добровольців прийшов військовий капелан Михайло Забанджала. Закликаю все духовенство також всіми способами, хто як може, бо напевно, що не всі будуть їхати. Найперше, молитвою, так, те, що ми можемо цей духовний щит, благословенням. Немало важливо також, а може навіть зараз більш важливе, це продукти, різні засоби, пальне. У домі ветерана цілодобово працює мобілізаційний центр. Також тут є волонтерський пункт, куди люди можуть приносити гроші, продукти, пальне та спорядження для добровольців. Усі речі сортують волонтери. Сьогодні їх близько 20. Кожен має своє завдання. Ми зараз з дівчатами робимо канапки для хлопців. Вони будуть з ними вже відправлятися на завдання. І хтось на підхваті, хтось в магазин бігає. Все простеньке: хліб, ковбаса, майонез, мівіни, різні сухі, вода. У парку Шевченка в Тернополі напроти облдержадміністрації також працює мобілізаційний центр добровольчого українського корпусу. Там розгорнули намет, каже працівник відділу забезпечення Андрій Лисіцький. Якщо є добровольці, які хочуть воювати, можуть прийти записатися, вони проведуть співбесіду, відправлять на базу і відповідно там вже будуть далі дії. Якщо люди, які хочуть чимось допомогти, продукти, спорядження, можуть підійти і приносити сюди. При потребі направляється наш головний штаб, це дім ветерана на проспекті Злуки. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.